обласного нашого. Значить, ми плануємо, Полтавська область є відповідно пілотною в цьому плані. Це перша буде область в Україні, в якій оновлюється в такій кількості автопарк швидкої екстреної медичної відповідно допомоги. Значить, ми плануємо до кінця десь травня 2020 року повністю завершити оновлення автопарку. Тобто ми в цьому є областю першою, і це дійсно дуже чудово. Це в рамках реалізації відповідно програми президента, програми Кабінету міністрів і відповідно програми медичної реформи. А скажіть, будь ласка, куди будуть направлятися автомобілі? Я розумію, по всій області, да? Ці автомобілі будуть курсувати, направлятися по всій абсолютно області, тому що тут є повнопривідні автомобілі, це враховуючи особливості, тобто області. Вони будуть вже розподілені по містам обласного значення, да, по іншим містам, по селам так само, щоб повністю забезпечити і вкластися у ті вимоги, які зараз перед нами ставляться відповідно до певних нормативів.